На вихідних запоріжців очікують незручності з рухом транспорту у зв'язку із проведенням легкоатлетичного напівмарафону. Патрульна поліція просить поставитися до цього з розумінням і обмежити поїздки автотранспортом, повідомляється на сайті мерії. Рух транспорту на бульварі Шевченка буде перекритий з 7 години 4 листопада до 14.30 5 на ділянці від вулиці Жаботинського до проспекту Соборного. Маршрут номер 85 здійснюватиме об'їзд проспектом Маяковського і вулицею Перемоги. Маршрути 63 і 83 рухатимуться проспектом Металургів і вулицею Перемоги. 14-й тролейбус ходитиме до площі Запорізької. Також буде обмежуватися рух і на інших вулицях, де проходитимуть змагання. З детальним розкладом можна ознайомитися на сайті мерії за посиланням, яке ви бачите на екрані.